На території Донеччини, поблизу селища Кліщіївка, українські військові успішно відбили напад російських військ, який включав в себе значну кількість бронетехніки. З інформацією від бійців 2-го штурмового батальйону з 92-ї окремої штурмової бригади, штурм відбувся кілька днів тому. Російське командування вислав у бій бронегрупу, що налічувала щонайменше 18 одиниць техніки. Відбити 18 одиниць ворожої техніки за декілька годин – це справжнє випробування, відзначили військові. Вони також зазначили, що до бою вступили танки, бойові машини піхоти та бронетранспортери, які супроводжували піхоту. Українським військовим вдалося вчасно виявити переміщення ворожої техніки. Артилерія та ударні дрони негайно були відправлені на допомогу для припинення атаки. Вогонь коригували за допомогою розвідувальних безпілотників, які вдалося утримати в роботі, незважаючи на спроби російських військ їх знищити. У результаті українські військові знищили більшість техніки противника, деяку підбили. Варто відзначити, що бронетехніка залишилася на території, контрольованій росіянами, і її можуть використати для подальших ремонтних робіт. Український генеральний штаб також повідомив, що сили оборони продовжують відбивати атаки російських військ на цьому напрямку, зокрема, у районах населених пунктів Андріївка та Кліщіївка. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.